День добрий. Мене звуть Ліза Ліпітюк. Я приїхала з Києва. Я являюсь артисткою Національної філармонії і зачитаю вам казку про кот і горошко. І так. Був собі один чоловік. Мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра принесла їм обід. А вона й каже: «А де ж ви будете орати? Я ж не знаю». Вони їй відповідають: «Ми будемо тягти скиби від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То за тією борозною і йди». Поїхали. А змій жив над тим полем у лісі і взяв ту скибу, закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона як понесла братам обідати, та й пішла за тією скибою. І доти йшла, аж поки зайшла до змієвого двору. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому, та й кажуть матері: «Весь день орали, а ви нам не прислали і обідати». «Як то не прислала? Адже Оленка понесла, та її досі нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукала?» Брати й кажуть: «Треба йти шукати її». Та й пішли всі шестеро за тією скибою. І зайшли таки до того змієвого двору, де їх сестра була. Приходять туди, а вона там: «Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть, коли цей змій летить». «А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися?» «Ні, кажуть, битися». «Ходіть же вже на залізний тік». Пішли на залізний тік битися. Недовго й билися, як ударив їх змій, так і увігнав у той тік. Забрав їх тоді тільки живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка чекають та чекають синів. Нема. От одного разу пішла жінка на річку прати. Коли ж котиться горошинка по дорозі, жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Кот і Горошко. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь. Докопалися до великого каменю. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Кот і Горошко взяв та і викинув. Приходять люди, як глянули, аж оторопіли, так злякалися, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменю вгору та й підхопив. Люди і повтікали. От купають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Кот і Горошко та й забрав. От і питається раз Кот і Горошко в батька й в мати: «Десь повинні були в мене бути брати та й сестри». «Є, кажуть, синку, були в тебе і сестра, і шестеро братів. І таке вони, що трапилось, не знаємо». «Ну, каже він, то і я піду їх шукати». А батько й мати умовляють його: «Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло. А ти то один, і щоб загинув? Ні, таки піду. Як же ж таки свою кров та й не визволити?» Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. «Скуй, каже, мені булаву, та велику». Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу з кузні винесли. Узяв Кот і Горошко ту булаву, як замахнув, як закинув угору, та й каже до батька: «Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летитиме вона через 12 діб». Та й ліг. На 13-ту добу гуде та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об його, так і розскочила навпіл.
і не каже. Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба кувати іншу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошка і ту шпурнув угору, та й ліг знову спати на 12 діб. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили котигорошка. Він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього. Тільки трішечки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, мені хліба та сушіть сухари. Піду. Узяв тую булаву, в торбу хліб та сухарів, попрощався та й пішов. Пішов за тією скибою та за тією давньою, що те трохи залишилася, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до такого великого двору. Ходить у двір, тоді в будинок, а змія нема. Сама сестра Оленка дома. Здорова була дівчина, каже котигорошко. Здоров буде, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може і не з'їсть. А ти що, хто ж така? Я була одна дочка в батька і матері. Та мене взяв і вкрав змій, а шестеро братів пішло визволяти та й загинуло. «Та де ж вони?» – питається котигорошка. «Закинув змій до темниці, та й не знаю, чи ж ще живі, чи, може, ще на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю», – каже котигорошка. «Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то ти один сам», – каже Оленка. «Дарма», відказує котигорошка, та й сів на вікні чекати. Коли це летить змій. Прилетів і тільки в хату зараз. Каже, людський дух пахне. Де б то не пах, отказує котигорошка, коли я прийшов. Аго, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? «Де то вже миритися?» «Битися», – каже котигорошка. «Ходімо вже на залізний тік». «Ходімо». Прийшли змій і каже. «Бий ти!» «Ні», – каже котигорошка. «Бий ти попереду!» От змій як ударив його, так по кісточки і убігнав у залізний тік. Вирвав ногу котигорошка. Як замахнув булавою, як ударив змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив котигорошка, і того по коліна вігнав. Ударив котигорошка вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив третій і зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки ще живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було у змія, і пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брав. Прийшли там скільки дороги, сіли під дубом спочивати. А котигорошко притомився після всього бою і заснув вже. А ті шестеро братів і радяться. «Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам один і побив. Та й добро змієве, він собі все забере». От радилися, радилися, та й урадили, що тепер він спить і не почує. Прив'язати його добре ликами до дубка, щоб не вирвався. Тут його звір розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А котигорошка спить і не чує того. З
Спав день, спав ніч. Прокидається. Прив'язаний. Він як стинувся. Так того дубка і вивернув з корінням. От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує. Брати вже пішли і розпитуються в мати. А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же, син Котигорошко був у нас, пішов визволяти. А вони тоді, оце ж ми його прип'ятили. Треба бігти та об'язти. А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хату, за малим хати не розваляв. Оставайтеся ж, коли ж ви такі, каже, піду я до світа. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі та йде, коли дивиться. Відтіль гора і звідсіль гора, а між ними чоловік. Руками і ногами і ті гори вперся та й розсуває. Каже Котигорошка: Боже, поможи! Дай Боже здоров'я і тобі. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розсуваю, щоб шлях був. А куди йдеш? – питає Котигорошка. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Вернигора. А ти? Котигорошко. Ходімо разом? Ходімо. Пішли вони. Ідуть, коли бачать. Чоловік серед лісу, як махне рукою, так і дуби вивертає з корінням. Боже, поможи! Дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб і ти було простіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то і ми туди. А як звешся? Верни дуб. А ви? Котигорошко та Вернигора. Ходімо разом? Ходімо. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать чоловік з здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода і розступилася. Щоб одну можна перейти, вони до нього. Боже, поможи! Дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну і ми туди. Як звешся? Крутий вус, а ви? Котигорошко, Вернигора, Верний дуб. Ходімо разом. Ходімо. Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі Вернигора перекине, де ліс Верний дуб виверне, де річка Крутий вус воду дверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, а у лісі стоїть хатка. Увійшли у хатку. Нікого нема. Котигорошка й каже: тут ми і заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошка і каже: ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони. А Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати, коли хтось стукає в двері. Отчини, невеликий пан, отчиниш сам, каже Вернигора. Двері очинилися, та й знов хтось кричить: пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить діток маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернигору за чуба, та й почепив його на гвіздок на стіну, а сам усе, що було наварене, виїв, випив у Вернигори. Зі спини ремень шкір видрав та й подався. Вернигора крутився, якось одірвав свого чуба космик, кинувся знову варити. Поки товариші поприходили вже до варії їжу. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи.
наїлися та й полягали спати. На другий день встають коти Горошка і каже: «Ну, тепер ти, Берне Дуби, зоставайся, а ми підемо на полювання». Пішли вони, а Верний Дуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. «Очини!» «Невеликий пан, очиниш і сам!» «Пересади через поріг!» «Невеликий пан, перелізеш і сам!» Коли й лізе діток маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Берне Дуба за чуба та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив. У Берне Дуба зі спини ремень шкіри видрав та й подався. Берне Дуб борсався, якось уже там з гвіздка зірвався та й нум швидше обідати варити. Коли все приходить товариство. «А що це ти з обідом спізнився?» «Та задрімав, каже, трошечки». А Вернигора вже й мовчить. Здогадався, що воно таке було. На третій день зостався крутий вус. І з ним те саме. А коти Горошки й каже: «Ну, та й ліниві ви обіди варити. Вже ж завтра вийдіть на полювання. А я зостануся дома сам». На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а коти Горошка вдома зостався. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось в двері. «Очини!» «Стривай, очиню!» – каже коти Горошка. Очинив двері, а там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. «Пересади через поріг!» Узяв коти Горошка, пересадив. Коли той пнеться до нього і пнеться. «А чого тобі?» – питає коти Горошка. «А ось побачиш, чого!» – каже дідок і доп'ять до чуба. І тільки хотів ухопити, а коти Горошка: «А то ти такий!» Та собі хапав за бороду, хопив сокиру, потяв його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову дубу бороду і защикнув її там. «Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду». Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. «А що обід?» «Давно вже готовий», каже коти Горошко. Пообідали, а тоді коти Горошка і каже: «А ходіть лиш, я вам таке диво покажу, нумо». Приходять вони до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг його так за собою. Тоді коти Горошка розказав товаришам, що йому було, і ті вже про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та ременів зі спини драв. Каже коти Горошко, «коли він такий, то ходімо його шукати». А де дідок того дуба тяг? Там так видно, що волочено. Вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що і дна не видно. Коти Горошка і каже: «Лізь туди, Вернигора». «А цур йому! А ну ти, Верне Дубе!» Не схотів і Верне Дуб, і крутий вус. «Ну, коли так, каже коти Горошко, полізу я сам. Давайте плести шнури». Наплели вони шнурів, умотав коти Горошко руку в кінець та й каже: «Спускайте!» Почали вони спускати, довго спускали, таки стягнули. Аж інший світ. Став там коти Горошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли там усе сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна. Така гарна, що і в світі кращої нема. «Ой, каже чоловіче добрий,
чого ж ти сюди зайшов?» «Та я, говорить Котигорошко, шукаю дітка маленького, що борода на сажень волочиться». «Є такий, – каже вона, – діток, – борду з дуба визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив». «Не вб'є, – каже Котигорошка. – Тож я йому й бороду защикнув. А ти ж чого тут живеш?» «А я, – каже вона, – королівна. Та мене сей дідок вкрав і в неволі тримає». «Ну, то я тебе визволю. Веди мене до нього». Вона і повела. Коли так справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: «А чого ти прийшов? Битися чи миритися?» «Де вже, – каже Котигорошка, – миритися? Битися!» От і почали вони битися. Билися, билися, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох з королівною забрали все золото і дороге каміння в 3 мішки і пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов і гукає: «Аго, брати! Чи ви є ще там, чи ні?» «Є!» Він прив'язав до мотузка 1 мішок та й сіпнув, щоб тягли. «Це ваше!» Витягли, спустили знову мотузку. Він прив'язав 2-й мішок. «І це ваше!» І 3-й їм віддав, що усе, що здобув. Тоді прив'язав до мотузки королівну. «А це моє, – каже. Витягли ті 3 королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти». А вони і задумалися: «Нащо будемо його тягти? Нехай краще й королівна нам дістанеться. Підтягнемо його вгору і тоді відпустимо. Він впаде і вб'ється». А Котигорошко і здогадався, що вони щось таке задумали. Узяв та й прив'язав до мотузки каменюку та й гукає: «Тягніть мене!» Вони підтягли високо, а тоді й кинули камінь, тільки гуп! «Ну, – каже Котигорошко, – добрі ж ви». Пішов він тим світом. Іде та йде, коли насунулися хмари і ударив дощ та й град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі піщать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Прийшов дощ, прилетіла велика птиця гриф, ти грифенять батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси, то ми скажемо». «Ні, – каже, – не з'їм». Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка і каже: «Кажи, що тебе треба тобі, я тобі все віддам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі, а то все я получу, а тут піде дощ, і вони в гнізді і зальються». «Винесе мене, – каже Котигорошко, – на той світ». «Ну, добру ж ти мені загадку загадав». «Та, дарма, треба летіти. Візьмемо з собою 6 бочок м'яса та 6 бочок води. То як летітиму та поверну до тебе голову вправо, то ти мені вкинеш у рота шматок м'яса. А як поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долечу і впаду». Взяли вони 6 бочок м'яса та 6 бочок води. Сів Котигорошка на грифа, полетіли. Летять та й летять, то гриф як поверне голову вправо, то Котигорошка йому і вкине в рот шматок м'яса, а як ліворуч, дасть йому трохи водички. Довго так летіли,
От-от уже долітають до сього світу, коли гриф і повертає голову вправо, а в бочках і шматка м'яса та нема. Тоді Котигорошко одрізав собі литку і кинув грифові в пащу. Вилетів нагору гриф і питається: «Чого це ти мені такого гарного дав наприкінці?» А Котигорошко й показує на свою ногу. «От чого, каже!» Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку і покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигрушко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подалися туди, де тієї королівний батько. Там у нього живуть та й сваряться проміж себе. Кожен хоче з королівною одружитися, та й не можуть примиритися ніяк. Коли все приходить Котигорошко. Вони полякалися, думали, що він їх повбиває, а він і каже: «Рідні брати, і ті його зрадили. Мушу я вас, мабуть, простити». Та й простив. А сам одружився з тією королівною, та й живе до нині.